Ось вийшов сіяч, щоб посіяти своє зерно. І, як сіяв, упало одне край дороги. Там воно було витоптане, а птахи небесні його повидзьобували. Інше ж упало на груд кам'янистий і, зійшовши, засохло без вологи. Ще інше упало під терен, який виріс, і заглушив паросток. Одне ж упало на добру землю, а зійшовши, вродило стократно. Це сказавши, закликав хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Запитали ж учні Господа, що значить ця притча? А він відказав своїм учням, що їм дано пізнати таємниці Божого царства, а іншим ці таємниці розкриваються у притчах, щоб дивилися вони і не бачили, слухали і не розуміли. А притча ця означає ось що зерно Боже Слово. А ті, хто край дороги, люди, які слухають, а потім приходить діявол і забирає слова з їхнього серця, щоб не вірили вони і не спасалися. А що на кам'янистому ґрунті це ті, хто тільки почує то слово і приймає з радістю, а кореня не мають вони, віруючи дочасно, і за час випробування відпадають. А що впало між теренці ті, хто слухає слово. Але перебуваючи в постійних клопотах та багатства, життєві розкоші і плоду вони не дають. Те, що на добрій землі це люди, що почули слово і бережуть його в щирому і доброму серці, і плід приносять вони в терпеливості.